САУ «Богдана». Небачені надводні безпілотники, далекобійні ракети та дрони. Україні вже є чим відповідати ворогу. Але війна триває, тож Україна продовжує нарощувати власне виробництво. За 2,5 роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні понад 43 тисячі різних типів ракет та кабів. Один з найефективніших способів цьому протистояти – бити по носіях цього озброєння, російських літаках, на військових аеродромах. Однак союзники досі не дозволили робити це своєю зброєю. Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі. І ось перші результати. Зустрічайте «Паляницю». Українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети-дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за півтора року. Але мотивація вагома. Чим швидше паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення. Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети-дрона набагато нижча аналогів. І робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача паляниці – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».